Всім привіт, до вашої уваги лот Боді дитячі, бренд Duracell. В лоті 42 боді, вартість лоту 1700 гривень. Ціна одного боді 40 гривень. Матеріал 100% котон. Розмір до 18 місяців. Є різних кольорів. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті finny.ua.